Трьохповерховий будинок в Ужгороді по вулиці Кошицькій палав чи близько 21-ї. Кілька годин поспіль ліквідовували рятувальники Ужгорода пожежу. 20 працівників та 5 одиниць техніки погасили полум'я аж близько 12-ї ночі. Пожежа було локалізовано о 22-й годині 50 хвилин і повністю ліквідовано о 23-25. Щодо знищеного, то внаслідок загорання було знищено речі домашнього вжитку та пошкоджено покрівлю по всій площі, а це близько 200 квадратних метрів, а також перекриття третього поверху. Значить, стосовно причин та збитків встановлюються правоохоронним органом. Постраждалих, на щастя, немає. Господар із дружиною були вдома, однак оминути травм вдалося. А горів власний будинок колишнього очільника тоді МВС області Василя Варцаби. Полум'я знищило будинок, переважно дах та мансардний поверх. Як виявили згодом оперативники, пожежа трапилась через вистріли з гранатомету. Неподалік від будинку виявили тубус. Власне, правоохоронці вже шукають винних. Розпочато кримінальне провадження. На даний час поліцією Закарпатської області за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Варто додати, Василь Варцаба добре відомий подіями із часів Помаранчевої революції. Після програшу виборів Януковичем міліціонер деякий час переховувався і повернувся на керівні посади МВС якраз таки за влади Януковича. Крісло керівника МВС у Закарпатті Варцаба очолював з 2012 до 2014 років.